Дати відсіч сепаратистам, відшукати зрадників у погонах на Сході, створити безпечні умови для переселенців. Обласна міліція разом з громадськими активістами хоче створити спільний координаційний центр. Про найближчі плани нової генерації правоохоронців – далі в сюжеті. За круглим столом зібрались громадські захисники порядку та обласна міліція. Разом хочуть створити нову генерацію правоохоронців, які б служили народу і повернули довіру до себе. Спільна координаційна рада та кол-центр, які хочуть створити на базі обласного ОМВС, дадуть можливість узгоджувати дії активістів та міліції. Це зробить їх спільну справу максимально ефективною, сподівається головний міліціянт області. Чи ви б надавали б допомогу як громадські помічники? Були б в даному випадку, бачили б, як діє міліція і зразу ж би реагували б на непрофесійні або неправильні дії працівників міліції. А ми б, в свою чергу, би мали б дійсно нормальних добровільних помічників для того, щоб ми побачили ці проблеми і відповідно їх фіксували, на них реагували і приймали по ним рішення. Також полковник запропонував лідерам громадських об'єднань делегувати своїх найкращих представників для підтримання правопорядку у зоні АТО. Нагадаємо, два тижні назад туди вже відправили новосформовану роту Хмельницької міліції «Богдан» у складі 101 бійця. Але народним дружинникам буде легше знайти спільну мову з місцевим населенням, ніж людям у формі, впевнений розізнаний. Щоб зрозуміти, що приїхавши туди нашому працівнику, на іншу територію, не знаючи, будемо так говорити, хто там живе, як там живе, хто з ким спілкується, як спілкується. Сьогодні навіть знайти того самого понятого при оформленні тих чи інших адміністративних документів чи фіксування якогось злочину, це фактично буде неможливо. А якщо там будуть наші громадські помічники, які будуть між собою взаємодіяти, це значно полегшить оці іменно процеси по нормалізації, стабілізації кримінальної ситуації в регіоні. Разом з тим, за круглим столом міліціянти та дружинники обговорювали актуальні питання переселенців. За офіційними даними, їх на Хмельниччині 6 сотень. Усі вони потребують нормальних умов перебування та відчуття безпеки. Проте під виглядом цих людей у нашу область можуть потрапити і сепаратисти, тому не слід втрачати пильності, наголосив головний міліціянт. Злагоджено мають працювати як люди у формі, так і народні активісти і прості громадяни. Нам зараз теж потрібна, само собою, ваша допомога в частині надходження інформації про те, що серед цих осіб можуть бути люди, які би здійснювали сепаратистську діяльність. Ці люди якимось чином можуть і здійснювати терористичні акти. У вас є вуха і кругом. Це я знаю однозначно. Ви набагато краще в деяких моментах працюєте, чим міліція. Це однозначно. Тому що до вас прийшли в першу чергу патріоти,